Чому ви обмежуєтеся кількома хвилинами? Лишайте. Так відбувається майстер-клас з навчання серцево-легеневої реанімації. То я особисто вважаю, що кожна людина повинна вміти надати першу медичну долікарську допомогу, оскільки бувають різні такі критичні ситуації, коли треба безпосередньо діяти, і від цього може залежати життя через людини. І тому я вирішив для себе сьогодні пройти такий невеличкий курс. Сьогодні експерти-спеціалісти вже більш детальніше розповіли, як правильно надати долікарську допомогу, скільки повторювань повинно бути, зокрема, на натискання на грудну клітку. Присутніх на майстер-класі навчають надавати першу допомогу, розповіла координаторка з навчання першої долікарської допомоги Товариства Червоного Хреста на Закарпатті Мар'яна Кожанова. Тут люди шукають роботу, вони шукають себе, тобто вони хочуть робити щось, що їм по душі і що буде приносити задоволення. І я вважаю, що це саме та робота, яка є для того, щоб залучити таких людей. Я пропоную працювати у нас волонтером і на волонтерських засадах ще й отримувати невеличкі кошти, тобто за кожен майстер-клас, за кожен інструкторський такий 12-годинний чи 6-годинний курс навчання, інструктори отримують винагороду. Провели на ярмарку вакансій показові вистави службових собак кінологічного центру Нацполіції на Закарпатті. Підростаюча молодь може побачити себе десь у своїх майбутніх професіях. Душею відчувають, що люблять з собаками працювати і приходять на роботу не за зарплатою, а за покликанням своїм. Військові Національної гвардії України показували засоби захисту та розповідали, як відбувається військова служба за контрактом та навчання у вишах Нацгвардії. Таких закладів в Україні два – у Києві та Харкові, розповів офіцер Національної гвардії України. Мета даного заходу, щоб наша молодь визначилася, який саме напрямок їхньому житті потрібен. Чи він хоче бути військовим, чи він хоче бути цивільним, і для того зробити свою певну кар'єру, досягнути успіху. Технологію виготовлення лікарських форм – такий майстер-клас провели студентки медичного коледжу. Тут в нас представлено, як ми дозуємо, диспергуємо, пакуємо і готуємо до відпуску лікарську форму. От, наприклад, анальгін із індиферентною речовиною, знеболюючі порошочки. На ярмарок вакансій запросили школярів. Олександр Корсак навчається у 9 класі Ужгородської лінгвістичної гімназії. Сьогоднішня ярмарка мене зацікавила фармацією. В майбутньому я, мабуть, хотів би стати фармацевтом. Зараз я навчився, як виготовляти обезболюючий засіб, фасувати його по пакетикам і як правильно заповняти анкету. За словами директора Ужгородського центру зайнятості Сергія Олексіюка, на ярмарку вакансій представники близько 40 підприємств Закарпаття презентували 500 робочих місць. Показати для молоді в першу чергу ті вакансії, які потребує ринок праці, де можна здобути ці професії, спеціальності. Де? Специфічний Ужгород в тому вопросі, що тут ви бачите як обласні установи, державні, так і районні і міські. Тобто у нас фактично 80% безробітних – це з вищою освітою, а 80% вакансій – це заробітничими професіями. Тому ми більше акцент робимо на робітничі професії. За словами Сергія Олексіюка, представники 6 професійно-технічних та 2 вищих навчальних закладів розповіли про навчання та спеціальності, які у них можна здобути.